Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Автівка на вулиці Соборній у Хмельницькому загорілася внаслідок ДТП. Так пояснює причини займання легковика тимчасово виконуючи обов'язки начальника Хмельницького відділу поліції Ігор Кирник. Нагадаю, близько 11 години на проїжджій частині загорівся «Шевроле Лачеті». Це сталося після її зіткнення з машиною Хмельницькводоканалу. Подробиці ДТП далі в сюжеті. Без жертв та постраждалих обійшлась дорожньо-транспортна пригода. Ніхто з учасників ДТП за медичною допомогою не звертався. Легковик, який втрапив в ДТП, згорів вщент, каже виконуючий обов'язки начальника Хмельницького відділу поліції Ігор Кирник, та називає можливі причини займання транспортного засобу. На місце події прибула слідчо-оперативна група, де було встановлено дійсно загоряння транспортного засобу внаслідок ДТП. Причиною загоряння транспортного засобу, ймовірно, стало дорожньо-транспортна пригода, оскільки водій, власник цього транспортного засобу, що загорівся, не витримав дистанції руху, зіткнувся з транспортним засобом, який рухався попереду нього. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні у середмісті Хмельницького. Легковик не розминувся із машиною міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». У результаті зіткнення «Шевроле Лачеті» загорілась. Як це сталося, бачила Людмила Ємець. Їхала 65-та служба таксі, стукнулася в цю попередню машину «Хмельницькводоканал». Ну, сидів собі, просто сидів. Тут повіяв вітер, загорілася ця машина. Багато людей зібралося, хлопці до нього почали казати: «Виходь, виходь з машини». Він в шокі, схватився за руль, сидить, не вилазить. Відкрили, вірніше, праву дверцю, що вилазь через ту дверю. Він схватився за руль, не сидить і не вилазить. Нема ж трусило. Хлопці розбили вже це стекло, зібралися люди, тут що чоловіка 4, почали його витаскувати. Майстер Хмельницькводоканалу Анатолій Замогильний каже, удар був не сильним, проте відчутним. Та додає, «Шевроле» загорілось не відразу. На виклик зупинились, ззаді їхала машина, таксі вдарилась, через пару хвилин загорілось. Вийшов з машини, ззаді машина вже стоїть, газує. Пару хвилин тільки ревів на оборотах, а потім загорілося. Водій «Шевроле» Олександр натомість каже, його автівка загорілась моментально та стверджує, із палаючого авто вибирався сам. З-під капота просто огонь пішов. Остановився, почав виходити. Тягнули просто на цю сторону, мені треба було на ту вийти. Автівка одразу загорілась. Моментально. Окрім легковика, який згорів, ушкодження отримав автомобіль, що був припаркований поруч. Дарина Денисенко, Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Перевірити родимки в онколога можна буде завтра у приміщенні Хмельницького міського управління охорони здоров'я. Про це повідомив його очільник Борис Ткач. Зробити це можна буде з 9 до 15 години. Консультацію надаватиме лікар-онколог Хмельницької міської поліклініки номер 4 Вадим Бойко. 20 квітня в рамках Всесвітнього дня буде проходити Всеукраїнський день боротьби з меланомою. Меланома – це високозлоякісна пухлина, яка розвивається з таких банальних родимок, які є практично в кожного. Насправді діагностувати таку пухлину не так важко, просто люди рідко звертаються. Перевірити родимки краяни можуть також у районних та міських медзакладах. Або ж звернутися до онкологів в обласний онкодиспансер, каже завідувач хірургічним відділенням номер 1 закладу Ігор Дробнер. За словами лікаря, від початку 2018 року на Хмельниччині діагноз меланома поставили 17 жителям області. Стільки ж хворих було зареєстровано у цей період і минулого року. Загалом на обліку в обласному онкологічному диспансері зараз перебуває 712 хворих, каже Ігор Дробнер. Спеціальні скриньки для збору вживаних речей встановили в обласному центрі, повідомила виконуюча обов'язки голови Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста Ольга Василюк. Наразі таких ящиків 16, їх прилаштували у хмельницьких магазинах та закладах громадського харчування. Туди усі охочі можуть покласти вживаний одяг та іграшки. Їх представники обласного товариства Червоного Хреста передають малозабезпеченим краянам. Олеся Мирона – читачка 11-ї бібліотеки філії Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи. Сьогодні принесла вживані куртку та брюки. Для цього в бібліотеці встановили спеціальну скриньку. Раніше ми речі ставили біля сміттєвих баків, але як побачили, що можна заносити неблагодійне, ми вирішили, що краще вони нужденним будуть.
За два дні, відколи в бібліотеці встановили скриньку, читачі принесли 10 пакетів із взуттям та одягом, розповіла бібліотекар 11-ї бібліотеки філії Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Алла Глива. І це можуть бути як речі для дітей, для дорослих, і одяг, взуття, іграшки, але щоб це було в гарному стані. Вживані речі, але в гарному стані, тому що це для інших людей. 16 скриньок для вживаних речей розмістили у громадських місцях Хмельницького, де саме можна знайти на інтернет-сайті громадського проекту «Картка хмельничанина», учасники якого виступили ініціаторами встановлення скриньок. Розповів голова громадської організації «Картка хмельничанина» Олександр Полянський. Таке є на заході, і це дуже зручно. Якщо розмістити отакі от коробки для вживаних речей в великій кількості по місту, в зручних місцях, то людині буде зручно. Вона забере 2-3 речі, які не потрібні, і по дорозі відносить, власне. А далі вже ці речі приймають представники Червоного Хреста і розповсюджують тим, кому вони потрібні. Хмельничанин Василь Пилипчук прийшов до товариства Хмельницької обласної організації Червоного Хреста за курткою. Зізнається, востаннє нові речі купував 8 років тому. Пенсії вистачає на найнеобхідніше. У мене 1900, а в жінки 2. Так, 3900, 1300 квартплата, а остальне ліки. Від початку квітня роздали 500 речей, розповідає виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста Ольга Василюк. У допомозі не відмовляють нікому. Людям, які хочуть отримати допомогу, потрібно взяти із собою паспорт. Роздаємо малозабезпеченим, які звертаються, які знають, де ми знаходимося, і приходять до нас, і ми ці речі роздаємо. По людині видно, що вона малозабезпечена, якщо вона приходить в драних капцях і каже, дайте мені щось взутися, або дайте мені хостину, або дайте мені якогось піджака. Чи плаща. Збір речей триватиме протягом року. Юрій Курочка, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Безоплатно здати відпрацьовані ртутні лампи, термометри та батарейки зможуть хмельничани 23 квітня. Для цього в обласному центрі обладнають 9 мобільних пунктів прийому. Акція зі збору небезпечних відходів у Хмельницькому відбувається 4-й рік поспіль в рамках Дня довкілля. Про це повідомила заступник начальника міського управління екології та благоустрою. Мобільні пункти прийому працюватимуть за графіком. І вони будуть працювати з 23-го, з понеділка, по слідуючий понеділок. Графік можна побачити на сайті Хмельницької міської ради. Люди можуть здати безкоштовно лампи, ртутні, термометри і батарейки. Лампи, які містять ртуть, не більше 40 сантиметрів. Просимо людей не викидати, тому що взагалі такі відходи в смітник. Взагалі в місті зараз працює робоча група і буде розроблюється концепція, як це буде постійно проводитись. Театральний квест влаштують у Кам'янці-Подільському в день відкриття туристичного сезону 21 квітня, розповіла директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. О 14-й годині в різних локаціях міста місцеві театрали, а це Народний драматичний театр Будинку культури, Народний театр Студія Лінк, зразкові театри Тандем і Мельпомена відтворюватимуть історію Кам'янця-Подільського. Зокрема, на Алеї закоханих покажуть легенду про оленя, а на оглядовому майданчику – міф про скарби. І до новин спорту. Боротьба за бронзу Національної чоловічої волейбольної суперліги триває. Сьогодні хмельницький клуб «Новатор» переміг вінницький клуб «Серце Поділля» з рахунком 3-0. Старший тренер новаторців Роман Ковальчук каже, ігри були важкими, а після виснажливої вчорашньої зустрічі і перемоги 3-1 гравці втомилися. Проте, каже тренер, здобули перемогу. Важкі плюс психологічна напруга, всі розуміють, що це, скажімо так, ігри за призові місця, ігри за вихід на Єврокубки, тому подвійна відповідальність на команді і, відповідно, хлопці втомлені і морально, і фізично, і психологічно, і це відчувається, але разом з тим вони досягли 2 позитивних результати. Будемо сподіватися, що вже найближчим часом в Вінниці це питання буде вирішено остаточно. За 3 доби підопічні Романа Ковальчука поїдуть на ігри в Вінницю. Часу для відновлення, каже тренер, небагато, але на кону бронза чемпіонату України, яку минулого року новаторці не здобули. Є в нас 3 доби, ми подумаємо над цим питанням і вживаємо необхідних заходів для того, щоб якось функціонально підтягнути готовність, тому що витривалість і готовність фізична будуть виходити на перший план в наступних іграх. Це всі новини на цю годину. Побачимось!